У цій статті автор розказав, як 2 роки тому керував реконструкцією віли на схилі Коктебеля. Він радив власнику зміцнити котедж, бо рано чи пізно той сповзе і накриє інші будинки. Хазяїн рекомендації проігнорував. Цікаво, що стаття без імен і адрес. Вказана лише вартість віли – близько $3 мільйонів. Тут є 5 санузлів. В этом доме на 120 квадратных метрах 5 входов и сделали бассейн. Вот и все. Люди со временем поймут, что они оставляют после себя след. Вот. Они как бы откладывают личинку. Мне захотелось такую личинку отложить. Тільки-но газета з цим матеріалом з'явилася у кіосках, у редакцію зателефонував сам Дмитро Кисельов. Был звонок из Москвы главному, владельцу газеты. Мне позвонил главный редактор и сказал, что «Владимир, спасибо большое, благодаря вам я уволена. Я за свой счет должна выкупить весь тираж газеты, его изымают». Головний редактор газети Олена Войтова на дзвінки не відповідає. Нам розказали, що вона родом з материкової України і не має російського паспорта. Володимир розповідає, жінку звільнили, у неї стрес. От у мене в руках «Последний город 24», если открыть последнюю страницу, тут написано «Главный редактор Максим Онищенко». А до этого все номера, которые были предыдущие, было написано «Главный редактор Елена Войтова». Следовательно, она уже не главный редактор. Головного редактора не звільнили, запевняє нас засновник газети. Редактор наш не уволен, он отстранен от должности, но совсем по другим причинам. Да, через місяць вона оформляє документи для дальнейшої роботи. Він заперечує, що тираж газети вилучили з продажу. Я до сих пор не розумію, що там в цій статті було. Втім, власник газети, депутат місцевої ради від «Єдиної Росії», чомусь зателефонував російському телеведучому і вибачився. Я, коли узнав, що ця стаття Дмитрія Кисельова, я ще необхідно йому позвонити і сказати, що це недорозуміння. Пропагандист особисто знає автора статті. Той ремонтував його квартиру в Москві і був запрошений на реконструкцію в Коктебель. У матеріалі зазначено – замовник не доплатив за роботу. Можливо, тому Кисельов звинувачує Мазуріна в здирництві. Мовляв, той використав газету, щоб вибити гроші. Про це пропагандист розказав телеканалу, на якому працює. Фактически газета «Город 24», которая публиковала его статью, является соучастником уголовного преступления, вымогательства и клеветы. Просто я потом переговорил с главным редактором и говорю, а вообще вы в чем участвуете? Вас просто разводят, используют, как назвать. И они решили не быть участниками преступления Владимира Мазурина. Газета відмовилася друкувати матеріали Володимира. Він безкоштовно писав туди про діабет, на який хворіє, і про будівництво, яким усе життя займається. За заявою Кисельова, його вже викликали в поліцію. Будівельник позиватиметься на Кисельова до суду. Над сумою позову ще розмірковує. Олександра Шевченко, Феодосія.